Чи можуть цією слабкістю скористатися генерали, найближче оточення? Так, от ті генерали, про яких нібито говорять, що вони могли знати, вони чекали Пригожина і могли стати на їхню сторону. Власне, от зараз його оточення, яке навколо нього, вони все ж таки будуть знову якось допомагати йому рейтинг піднімати, вірити його словам, що давайте так звані цілі СВО будемо все ж таки досягати цих цілей. Чи все ж таки вже от можна сказати точно, що сьогодні це такий невідворотній процес після Пригожина почався якийсь? Ну, я думаю, що тут було інше повідомлення нашої розвідки важливе, так, про те, що у них почався конфлікт всередині між Міноборони і ФСБ і різними силовими відомствами. І це дійсно може бути так. Справа в тому, що якщо ми говоримо навіть про постать Суровікіна, розумієте, Суровікін – це ФСБшник, він же ж менше військовий. Він мав свій час, він уникнув судимості за те, що виніс зброю, не свою, за що для військових доволі виніс не військової частини, не мав права це робити. Він відскочив від вироку. Я думаю, що тоді він якраз був і завербований, і в нього дуже стрімка кар'єра. Як на людину, яку мали дати термін, він якось дуже швидко і різко взлетів. Тому що це означає? Що чи не вперше зараз в російській історії посилити свої позиції може Міноборони? Бо Міноборони і військові в Росії – це була найбільш, мабуть, принижена каста серед силовиків. Ну, перше місце – це ФСБ, тоді ГРУ, ну це ясно, військові, але це особливі військові, ми розуміємо. Тоді там Росгвардія, тоді їхні там міліція і так далі, а тоді тільки військові. А зараз що відбувається? Я думаю, що військові будуть намагатись очистити ось від ФСБшників. І зараз мова йде про Суровікіна і Юдіна, що можуть бути двома, і зливають їх свідомо, і кажуть, що дивіться, так вони заколотники були, це вони винні, що армія не відіграла ту роль, яку мала відіграти в подавленні цього заколоту. А ФСБшники будуть намагатися протидіяти військовим, вставляти палиці в колеса. А як вони це можуть робити? Ну, продемонструвати якісь невдачі на фронті, саботувати якісь рішення. Наприклад, через когось, через якусь агентуру, яка може працювати на Україну, на українську сторону, передати координати важливих об'єктів, де будуть штаби з російськими генералами знаходитися на окупованих теренах, щоб туди дуже вдало прилетіла українська Storm Shadow. Наприклад, по-іншому. Тобто вони будуть зацікавлені в тому, щоб керівництво військами зазнавало певних невдач на цьому тлі, щоб підвищити свої. Ми вже це бачили, до речі, пам'ятаєте? Минулого року обговорювалися можливість зміни режиму СВО, так званого, те, що запровадив Путін, на режим КТО, контртерористичної операції. Особливо після незаконної анексії Росії цих територій. Вже тоді, це був перший етап, фактично, коли вони зійшлися в цій бійці. Зараз ми бачимо другий раунд цього. І я думаю, що буде боротьба, і вона буде, звичайно, мати в тому числі і вплив на події на фронті. Ще одна цікава така деталь, тому що, наприклад, Кирило Буданов сказав, що є позитивний момент той, що вагнерівців більше не буде на території України, вони не будуть воювати на нашій території. Але бачимо паралельно таку різну інформацію, наприклад, від BBC. Вони там пишуть, що все ж таки по Росії продовжується вербування цих найманців Вагнера. Куди вони будуть йти? Наприклад, перше питання, чи збільшується кількість охочих після ось цього всього, що сталося? А по-друге, куди ці всі вагнерівці будуть йти? Чи їх Міноборони якось до себе може перетягнути, взяти під себе, відповідно відправити знову ж таки на війну в Україну? Чи це будуть просто люди, які будуть там десь там в Африках і інших континентах? Ну це зараз по інерції ще вони продовжують. Працює ж ці вагнер-центри, працюють це, їх же ж ніхто, тобто, от розумієте, ми знову ж таки повертаємось до того, що начебто нічого й не відбулося. Ну, начебто й не було ось цього заколоту, все, воно ніби все й нормально, так би як і мало бути. Можна, в принципі, взяти зброю, знищити літаки, вбити людей, дійти майже до Москви, погрожувати Путіну, Шойгу, Герасимову, і все окей. І ти будеш героєм. Ну, в принципі, отак воно виглядає. І ситуація з тим, що працюють вербувальні центри, так само. Взагалі, треба тут, щоб відповісти на це запитання, треба відповісти і промоделювати сценарій, а що ж буде з вагнерівцями. Тому що є три опції. Перша – це те, що вони все ж таки будуть якимось чином переформатовані, будуть набрані нові,
і, можливо, вже не вагнерівці, а під назвою інших підрозділів російських військ з часом і з'являться. Бо зараз вони не воюють. Зараз вони є на території України, окупованій частині в Донецькій і Луганській областях, але вони в таборах там знаходяться. Тобто вони не беруть участі в активних бойових діях і, ймовірно, будуть виведені. І тому тут пан Буданов правий. Але от що буде в майбутньому? І тут три опції залишаються. Перше, або їх переформатують, буде інше військове командування, будуть там не Уткін ними керувати, а буде хтось інший. Плюс Міноборони буде відігравати більшу роль, і для них будуть окремі місії. І знаєте, як їх можуть залучити в майбутньому до бойових дій? Їх просто розшматують на окремі групи, починаючи від Куп'янського напрямку, закінчуючи лівобережжям Херсонщини, щоб була дезорганізація між ними, порушена монолітність. Простіше кажучи, щоб вони не могли позмовлятися про новий якийсь заколот, можливо. Мінуси цього для них, і чому вони можуть на це не зважитися, не повірять лояльності і будуть боятися, що дезорганізація буде російських військ, тобто деморалізація. Цим може скористатись, до речі, ФСБ і намагатись перехопити керівництво вагнерівцями для того, щоб їх свідомо інкорпорувати війська в армію, для того, щоб по деяким напрямкам, скажімо, деморалізувати російські підрозділи, щоб таким чином, ну це прояв от війни між Міноборони і ФСБ, те, що я говорив раніше. Другий сценарій – це те, що більшість із них поїде в Африку. Він, мені здається, виглядає дуже ймовірним, що так і буде. І якась кількість із них осяде в Білорусі, не вся. От приблизно такі сценарії я бачу на сьогодні, що з ними може бути. Який, по якому підуть, покаже час, але точно це не буде сценарій, що їх зараз одразу будуть залучати до бойових дій в Україні, це точно. Опозиційний політик російський Ілля Пономарьов, людина, яка координує Легіон Свобода Росії, власне впевнений, що саме цей легіон може дійти до Москви. Такі були також, пам'ятаємо, заяви так від РДК і Легіону Свобода Росії, що ми дійдемо до Москви. Це заяви були вже так на кордоні біля Білгорода. Наскільки сьогодні можна сподіватися на такі сили? Чи дійсно здатні вони? Чи все ж таки їм треба якась певна підтримка і, знову ж таки, якась, можливо, змова з генералами? Ну, я задам критичне питання з цього приводу. Чому вони до Білгорода не дійшли минулого тижня тоді, коли була нагода? Ну, погодьтеся, нагода була дуже хороша. Да. Коли була смута на Росії така, коли вони внутрішні проблеми намагаються зупинити Пригожина. Тому я відповім так. Теоретично, звичайно, шанси є. Теоретично вони можуть цього досягти. Взагалі це російська озброєна опозиція, ці рухи, ми і так повинні сприймати. І, звичайно, що будь-які дії, які вони будуть спрямовані на те, щоб дезорганізовувати процеси в Росії і усунути Путіна від влади там, і відволікати взагалі російські війська від війни в Україні, це важливо і це потрібно підтримувати. Будь-яка смута на Росії в наших інтересах, це очевидно. І це теж, і це другий фронт для нашої перемоги, зрештою, це теж треба розуміти. Але чи буде це в майбутньому, покажуть реальні дії. Якщо буде, знову ж таки, розумієте, я ставлюсь так. Я собі прекрасно усвідомлюю, що це далеко не кінець, те, що сталося з Пригожиним. Це тільки початок. Це був перший акт, зараз ми в стадії антракту. Дивимося там, намагаємося, знаєте, комусь не сподобалася гра акторів, і хтось зараз в буфеті під час антракту вистояв чергу і напивається бігом, там, коньяком чи чимось іншим. Хтось навпаки під враженням обговорює, що ж буде далі. А я під враженням маю сказати, що, знаєте, так, чекаю наступної дії, тому що буде дуже цікаво. І драматично, і сатирично. Бо я майже впевнений, що цей прецедент, він ослаблює Путіна, він ослаблює Кремль, і він точно призведе до того, що будуть інші, хто цим скористається. Питання просто в тому, як скористається, бо зрозуміло, що ті, хто стоїть зараз за лаштунками, люди, вони розуміють, що є дві опції. Або вони змусять Путіна піти по-тихому, так як це зробили з Єльциним, я устал, я ухожу, і передати комусь владу. Або друге, буде це криваво, з бунтами, з громадянською війною, проллється кров, буде, можливо, і розпад Росії, і все. От, власне кажучи, я бачу можливих два сценарії, але те, що вони запущені,
принаймні один із них. Ну, сценарій запущений взагалі усунення Путіна від влади, просто він може пройти в двох формах. От ось це цікаво, тому я з задоволенням, ну, з нетерпінням чекаю другої дії, і я не виключаю, що на сцені з'явиться і РДК, і Легіон Свободи Росії. У нас така, можливо, і буде третя, бо вистава може затягнутися, і багато акторів, яким хочеться виступити. От ви кажете, може піти по-тихому, якщо в якомусь такому першому варіанті, першому сценарії. Раніше називали Китай країною, яка могла б дати притулок Путіну, і говорили, чи навіть там в Китаї готують якесь певне місце на випадок раптом що. А сьогодні, от після цих всіх подій, наприклад, якщо брати до уваги, що Путін програє на полі бою, хтось захоче його в себе приютити? Чи все ж таки, якщо буде варіант такий, що Путін не буде в Газі, його не б'ють, що він десь буде спокійно в Росії доживати свої роки, чи все ж таки буде шукати якихось союзників, які би йому десь там дали якийсь прихисток? Ну, я думаю, що Китаю якраз то Путін вигідний, розумієте, у чому ще от на сьогодні. Тобто як, Китаю, з одного боку, Китай зацікавлений і в смуті, тому що це для них породжує. З іншого боку, в принципі, вони в Путіні зацікавлені, тому що він для них, ну, вони його прочитали і вони його считали. І вони його поставили в залежність. Тобто китайська комуністична партія зараз поставила російські еліти в залежність. І вони вже тягають туди Дерипаску, кого вони туди возили в Китай, там, і озадачили їх, що як же це працювати там і так далі з ними неможливо. Тобто це вже помітно, насправді. Тому, але чи потрібен, ну, Путін китайцям після того, як він? Звичайно, ні. Він нікому не буде потрібен. Ну, для кому він потрібен, як він втратив владу? Звичайно, ні. І сценарій того, що він може бути виданий навіть Міжнародному кримінальному суду, я би теж не відкидав. А це може бути одна із умов, яка буде поставлена Росії по скасуванню санкцій разом з виведенням російських військ, припиненням війни і видачі воєнних злочинців, як мінімум. І тоді Захід почне скасовувати санкції, і тоді Захід почне там домовлятися з Росією про те, що давайте, можливо, там. Для нас просто важливо цей період не упустити і все ж таки вскочити в потяг під назвою НАТО. А тоді нехай вони там уже між собою, і щоб були виведені російські війська, а далі там вже то вже питання більших дальших перемовин. Тому я думаю, що сценарії, але чи є можливість взагалі того, що Путіну можуть пообіцяти якісь гарантії недоторканності, що його ніхто не буде зачіпати, вони теж є. Але хто сказав, що їх на 100% дотримується? Ну, це теж дуже хитка конструкція, насправді. Ну, поки що до НАТО обіцяє Столтенберг якесь сильне послання щодо членства України. Власне, ми розуміємо, що як такого членства поки що не буде, не варто чекати, але будемо дивитися, що це за послання, якісь, можливо, гарантії, допомога і тому подібне. Валерій Залужний дав інтерв'ю Washington Post, це буває вкрай рідко, і, власне, там він так дуже чітко поставив кілька питань, особливо ті, що стосуються винищувачів. Він сказав, для того, щоб український наступ просувався швидше, треба загалом більше кожного виду зброї. Західні союзники, каже, ніколи б не почали наступ без переваги в повітрі. Україна ж досі не отримувала сучасних винищувачів F-16. І також так люто ставить питання літаків. У нього на робочому місці є великий екран, де він бачить пересування авіації своєї ворожої та натівської у режимі реального часу, каже. Ну і, власне, сказав, що мені потрібно 120 літаків. Я не збираюся загрожувати всьому світу, достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні. Тобто вже навіть кількість назвав. Ось такі тези. Так, по-перше, інтерв'ю він рідко дає, ми розуміємо, тому що, ну, в нього є більш головні завдання. Це такий сигнал Заходу перед ось цим самітом якимось. Що це от було? Чи це більше такий сигнал для всього світу, що давайте знову об'єднаємося і давайте нам допоможемо у контрнаступі? Я думаю, що це наболіло, це емоційно наболіло головнокомандувачів, генерала Залужного, відповідь на ці закиди критичні, які, ну, погодьтеся, дуже багато критичних закидів щодо українського контрнаступу, мовляв, і не так швидко, і не так наступають, і так далі. Ну, забагато з'явилося в західних ЗМІ. І ми самі там, як можемо, відповідаємо. Я намагався пояснити логіку, зокрема, і представникам іноземних ЗМІ, що воно все має логіку подій, що так, подивіться, як зараз ми пожвавилися в Бахмуті. У нас є шанс зараз нанести Росії іміджеву поразку, коли буде звільнений Бахмут. І як там діють
під командуванням генерала Сирського підрозділи, як у нас діють на півдні під командуванням Тарнавського зараз, де продовжують наступальні дії. Це загалом все під командуванням головнокомандувача генерала Залужного. Тобто все це відбувається, є певна логіка подій. Ясна річ, важко. І пан Залужний про це говорить, що дуже важко, все дається ціною крові. І ми це все розуміємо прекрасно, ми це все відчуваємо тут, в Україні. Ви знаєте, я вчора от довго думав, і мене дещо навіть просто задумався, навіть ні про що не говорив, там ні інтерв'ю, нічого. Я коли побачив статистику опитування української соціологічної групи, здається, КМІСу, вони оприлюднили. 78% українців мають або родичів, або друзів, хто відчув або втрати, ну поніс втрати, або загиблих, або поранених в цій війні. От хто або особисто, або в когось є родичі, знайомі і так далі. Це просто до того, наскільки це переживається тут у нас всередині. Можливо, просто на Заході це не кожен розуміє. І є холодний розрахунок. Знаєте, ми вам поставили, так ми чекаємо результати. Ну, загинули люди, ми вам співчуваємо, а ми це глибоко тут відчуваємо і переживаємо, через себе проносимо. І тому от я думаю, що і тут ось цю емоцію намагається генерал Залужний пояснити, ось цю людяність, знаєте, що ми ж теж не можемо вирішити питання відсутності десь зброї по окремим напрямкам, а компенсуючи це втратами людей. І оце мені здається. Ну, а що стосується літаків, ясна річ, це намагання пришвидшити поставки, достукатися, знову ж таки підняти це питання, сказати, дивіться, нам потрібно швидше, потрібно більше, і тоді ми пришвидшимо і наступальні дії. От, власне кажучи, так це можна пояснити. Поряд з тим, я бачу рішучість командирів, наших генералів, офіцерів на місцях, які, особливо на Сході, я би відзначив це особливо, є доволі таке, успішними. До речі, те, що ви говорили, так, це така більша емоція. От також йдеться в інтерв'ю, він сказав, що мене дратує, каже Залужний, коли чую, що довгоочікуваний наступ України розпочався повільніше, ніж очікувалось. Каже, війська щодня просуваються вперед. Ну і, власне, каже Залужний, що без повного забезпечення плани наступу взагалі не здійсненні, але вони здійснюються. Тобто виходить, що сьогодні наші воїни, наші захисники роблять неможливе на полі бою. Докладають надзвичайно серйозних зусиль, це правда, і ми бачимо, що навіть, от я коли згадував, колись в мене просто є ідея написати по закінченні цієї повномасштабної війни книжку про події, мені відомі з різних джерел, там про пережитий особистий досвід і так далі. Я от уже для себе приблизно вибудовую глави чи розділи, які би я хотів бачити. І там, звичайно, обов'язково буде Бахмут. Я активно досліджував це, скажімо так, питання із тими, хто там був, і продовжує перебувати, і так далі, з точки зору командування цієї операції. Там буде контрнаступ український, там будуть різні операції. І кожна із них, от коли вивчаєш, досліджуєш, ти бачиш, що це робиться ціною надзусиль, старань. І що би я додав? Ризиками, ризикованістю. Тим, наскільки ризикують наші сили, ризикують наші командири, віддаючи ці накази, розуміючи, що ми воюємо з ворогом, який нас переважає. І ми переломлюємо цю ситуацію. Ось це важливо. І це практично от в кожному розділі от цієї битви, а повномасштабної війни, вона є. І простежується і тут зараз. Просто що ясна річ, от я чому, коли кажу про те, що йдуть якісь стадії наступальних дій, про те, що треба ставити певні задачі, і кажу про те, що Крим, можливо, цього року нам і не вдасться повернути до кінця року, а буде це на наступний рік продовжено. Це не тому, що не хочеться, а тому, що, от правильно говорить і генерал Залужний, є ресурси, є можливості і здатності. І навіть коли ми скакаємо вище голови, ти можеш скочити раз, два, три, чотири, 48 разів тобі скочити важко. Тобі треба вже зрештою, щоб хтось тебе підняв, хтось тебе підтримав. І тоді ти зможеш це зробити. І ось про цю підтримку ми і просимо у наших західних партнерів. Ми робимо роботу, але дайте нам інструменти для досягнення цілей і хорошого результату в цій роботі.
Що ж, ми чекаємо, звісно, допомоги. Віримо, що слова Залужного точно почує весь світ, тому що за нашими політиками, з нашими військовими сьогодні вболіває весь світ, спостерігає і чує. Буду дякувати вам за важливу розмову. Олександр Мусієнко сьогодні був з нами. Олександре, дякую.